Всім привіт! Ви на каналі Мапустеля, а ми розпочинаємо третій день пустельників. Господи, у нас корова не мита, у нас кури, ну, наче ще не брудні, але якийсь бруд поруч з ними. Ти хто такий? Хто це був? Що ти робиш? Так, ладно, давайте розпочинати наші ранкові справи, бо ми так. Це сьогодні починаємо працювати, щоб накопичувати гроші на концерт. А тут, звісно, потім буде прикольно такий мем зробити нарізку через 5 хвилин. Взагалі всі займаються не тим, не тим. Давайте, народ, прокидаємось. Стільки ви це бачили, півень сам прийшов такий. А ну давай, прокидайся. Ти нас ще не годував. Давай, давай. Підйом. Що? Що наш пан? Жупан. Що? Погані хазяї, я теж так вважаю. Я теж так вважаю, корівко. Хазяї просто жесть. Це мав бути жарт про сіамських, але це не смішно. Ну, типу, ай-яй-яй. Вони просто влізли один одному в текстуру, чи як воно правильно називається. На що ти на проході стоїш? Бачиш, не виходять. Ну, виходьте, народ, алло, прокидаємось. О, нарешті, нарешті, Толя, ти бачиш тут? Ай. Ти бачиш, Толя, хто тебе зустрічає? Нарешті, Толя такий, опа, сяду поїм. Толя, щось тобі, звісно, помитись треба. Що ти, поїв? О, чудовий день, сказав він. Але? О, панічна атака. Нав'язливі думки. І все це одразу. Ти вирішив це з'їсти. Я не знаю, звідки вони взяли оцей вегі-дог. Ну, давайте уявімо. Бо вони його самостійно чомусь готують на, ну, цьому, на кострі. Але звідки, звідки? Ти не знаєш звідки? А ці чіпси, мабуть, з того... О, не їж їх, не їж? Вона каже, що жахливий запах. Ну, який вже є. Не їж! Я ж тобі сказала, не їж! Да, тут, звісно, аромати лісу, але, ну, в поганому сенсі. Що, корівка? В шоці. А та спить. Розумієте, не працює нічого, ще й спить цілими днями. Повикидайте це все. Вони нарешті вирішили, звісно, прибрати. Ну, я сумніваюся, що це... Я хотіла сказати, я сумніваюся, що це надовго. Ну так, окей. О, Мотря, добрий ранок. Я навіть не маю бути генієм, щоб вгадати, що ти зараз підеш на море. Що, з'їли твій вегідок? Ну, що ти думала? А що ти думала? Не дивно, що ти мерзнеш, враховуючи, що ти в одній білизні. Що ти викинула? Ти просто насмітила з нічого і почала на це скаржитись. Ще й голодна, бідна. Дайте мені поїсти. Ну піди корову надої, буде тобі їжа. Куди ти йдеш? Боже, вона замерзла, вона зараз помре. Вона... А вона викидає сміття? Яка хазяйновита. Ти зараз замерзнеш, переодягнись, будь ласка. Одягнись, будь ласка, ну ти ж замерзнеш. Сама насмітила, я така, боже, хто тут насмітив, свині. До речі, в неї, по-моєму, є такий прикол, що в неї весь одяг білий. А, ну, потім якось покажу. Я при нагоді. Хоч хтось піклується про нашу твариночку. Тун-тун-тун. Куди ти пішла? А, душ приймати. Що, Толя звільнив нарешті душ? Я забула... Опа! Що ти робиш? Тебе, а де таку круту штуку взяти? Скажи мені, привіт-привіт. Де взяти таку круту штуку? Я теж таку хочу. Диви, тепер вона... А диви, на відміну від Толі, від неї він не тікає, вона йому подобається. Якщо ти замерзла, то одягнись. І він і каже, а мені не холодно, а мені не холодно, бо я крутий. Диви, у нього якісь ці штучки, як вони називаються, соломки. Чому вона не одягається? Якась дивна, ну одягнися вже. Пташки співають. Куди Мотря поділася? Це його дружбан корівка. А, ти щось і погано сказав, вона образилась. І не погладить повзідьки. О, наша корівка. А ми її гладимо, обіймаємо. Ооо.
він її попестив. Як вона цокає. Це якийсь жарт, він їй розказує. А це, мабуть, сміх на коров'ячому. Ну, нарешті він її подоє. Тин-тин-тин-тин. Вона така дивиться, що ти робиш, е? Ми не думай про це. Ну, добре. Ти там нормальний? Та-та-та, все добре, все добре. Ну, все? Та відпусти вже мої цицьки. Оу. Так, він теж хоче побазікати з ними. Ти щось неправильно зробив. Так не має литися водичка з рослин, хіба ні? Бо це означає, що вони хворі. А ці якісь підсушені. Я щось нічого не розумію в цьому світі. Так, нам зараз ще потрібно тоді погодувати цих, як вони називаються, кур. Коко, як справи? Ви тут щось висиджуєте чи що? Так, ми взяли яєчка. Я пропоную зараз тоді, як він погодує кур, то піти, як воно називається, молочка всім випити, бо всі бідні голодні. Курочки мої, цип-цип, ідіть сюди, нямкати, нямкати. Боже, вони всі чогось хочуть. Ципоньки, ідіть сюди, курчатка. Люсі там щось доказує Толі. Диви-диви, має бути так, а не так. Пішли. Пішли снідати нарешті нормально. Корівка, ми повз вас пройдемо. Ви не проти? Ура, нарешті вони всі зібрали. Боже, просто обличчя суму. О, ви до нас приєднаєтесь? Толя, куди ти пішов? Будь ласка, сядь і випий з усіма молока. Смачного. Толя, виявляється, хотів піти почистити цей, господи, корівник. То що ви розказуєте, пане? Мотря незадоволена цими розповідями. Та ти що? Ой, вибачте. Та куди ти йдеш? А він образився, що йому молока не дали. Диви. Ой, ми занадто близько. А, ти розпалив нам багаття? На нас тут так холодно? О, у них така прям затишний сніданок. Всі разом зібрались. Мотря, дай вгадаю, ти пішла плавати. Ні, ти граєш. А я тобі поклала гітару в інвентар, окей. У них така ранкова бесіда, він розказує, що він попаливав вже всі квіти, і Толя такий, а я вже поприбрав. Ой, сталася біда. Не переживай. Все буває. Ой, ну зате ти вже не голодна. Сьогодні Мотря, звісно, перехопила цю ініціативу, трошки, хоч трошки поприбирати в хаті, хоч трошки в хлів піде поприбирати. І він такий шокований, о, тут прибирають навіть і без мене, шок-контент. Так, нам потрібно якось заробляти гроші. А я думаю, щоб одночасно і тренуватися, і заробляти гроші, то ми підемо з вами... Чому всі ходять з цими штуками на голові? З ними щось не так чи що? Ми, мабуть, десь не проголосували, і бачити до цього це призводить. Оця аполітичність. Це небезпечно. Куди ти пішов? А де він? Я його не бачу. Куди він подівся? Пане, де ви? Хтось нам поламав цю штуку. А куди поділись речі? Тут були речі, куди? Хто їх зняв? Хто зняв наші речі? Це ви зробили? Magic. Диви, який дим. Це ви зробили чи хто? Коротше, я не знаю, хто тут поклав ці речі, але окей, дякую, що це зробили. Давай, хобага. Вони просто зникли. Куди? Що вона біжить? Що курка? Куди всі біжать? Біжать. Так, у нас знову ця рослинка, і я думаю, що ми просто маємо її зібрати. Можемо, в принципі, продавати, так би мовити, дари природи. Ну, забрала? Чудово. Щось ми продали вже. Так, воно прям дотліває. Вона замерзла, іде вже. Так, у нас буде Мотря лагодити, так?
Та він таки не витримав. Я пішов, звідси на вас всіх. Мені здається, що вже захід сонця, хоча тільки день наче розпочався нещодавно. Якось сьогодні дуже швидко день пройшов. Чи можливо це тому, що вже зима і дуже швидко заходить сонце? Що там? Тільки не переплутай нічого. Ти панель лагодиш? Що ти робиш? Ти лагодиш панель? Я не розумію. Хіба так можна? А де твої рукавички резинові? Що ти робиш? Тебе ж так струмом б'є. І воно ще й не знеструмлене, вона прям по тому, що підключено до струму працює. Окей. Пішли звідси подалі. Ну її. Я побоююсь, якщо чесно. Він пройшов такий: о, я хочу, щоб і мене струмом вдарило. Давай, зроби це. Добре, воно працює. Якимось магічним чином. Це тому, що підійшов Толя, а Толя, не забувайте, Толя маг, він все вміє. Він каже: ні, це не через мене, чи не через те, що я маг. А вона така: окей, я знаю, що я крута сама. Дивіться, як Толя красиво виглядає. Боже, Толя, ти чудовий. В цьому світлі. О, Толя, ну ти просто прекрасний. А як я можу... чекайте. Якось так. Ай, Боже, оця... О, Боже, це шикарно. Вака. Берем на заставку. Але, блін, мені не дуже подобається ця проекція. Коротше, пішли кудись. І ми знову тут, в цьому барі. О, дивіться, тут можна трошки цього, того. Коротше, ми тут можемо цей-во-той-во, як то кажуть. Пішли, цей-во-той-во. Нам треба, щоправда, заробляти, але окей. Трошки цей-во-той-во. Що? Ой. Ну це нас теж начебто торкнуло. Хопа. Хоба відлетіли. Хоба прилетіли. Хоба. Вони, дівчата, такі: ні, ми цю фігню пробувати навіть не будемо. Ми вже бачимо по тобі. Ти що, в черзі чи що? Базікають. Боже, сидіть собі, базікають. Там, до речі, вид такий на місто. Дайте гляну. Воу. Це якесь... О, диви, якийсь цей, як він називається, не літачок, а... Блін, я забула. Гвинтокрил. Тут якийсь дах. Там якісь люди існують туди-сюди. Це таке місто, наче на островах. Цікаво. Цікаво так пророблено, прикольно. Там якесь, диви, там якесь поле. Прикольно. Ну, типу, звісно, шкода, що ми нікуди піти не можемо, але диви, скільки тут всього. О, я забула про вас, вибачте. Що ви там? Ще базікаєте? Пішли заробляти на життя. Привіт, авторські права! А, ні, на щастя, не дуже чути. Блін, прикольно, ось ці ліхтарі зроблені, лампи. В цьому є щось, знаєте, від оцих загадок, пов'язаних з трубами. Знаєте, типу, як розташувати труби? Ви там ідете? О, що оці птахи і орігамі. Блін, тут так прикольно. Не знаю чому. Окей, ми дах зробимо. Толя не може просто виступати обличчям до людей. Він такий сором'язливий, що йому легше виступати, не бачачи публіку. І неважливо. А куди ти пішла? Ти ж мала танцювати. Що з ними не так? Якісь монетки. Вау. Та ми станемо так багатими. Жіночко, можете не заходити прямо в нас? Це якось дивно. Не зупиняйся, Толя, не зупиняйся. Мотря робить вигляд, звісно, наче вона їх не знає. Така: я тут постою. Я не знаю, що це був за звук, але звучить страшно.
Це якийсь хорор, вона тренується, вона має проходити крізь людей чи що? Вона розказує про їхнє буденне життя в пустельника. І оце я іду, я потім те роблю, а потім це роблю. А знаєш, що потім? А потім треба робити все заново. І заново, і заново. А платять чому? А платять чому? А мені ніхто не платить. Це взагалі нормально? Це ненормально. Я вважаю, що це незаконно. Чоловіче, тут вже зайнято. Ідіть звідси. Але чому вони грають в стінку? Ну, типу, це дивно. Вона, звісно, з цим мікрофоном наче не віддам. Не віддам нікому. Боже, ще й по голові собі дала мікрофоном. Це вона вже які жарти, по-моєму, розказує. Тут просто якась фігня відбувається. А він ще співає! Я, чесно, думала, що наш протагоніст буде Люсі. Але Толя... Ну, просто, хіба Толя не забирає собі це, як він називається, всі лаври? Я не знаю, хто заробляє гроші, бо вони то їй кидають, то йому. Я вважаю, що у нас має бути якийсь комбінований номер. Вони шикарні. І Мотря така, я їх не знаю. Вони прям на обличчі написано, глянь. Я зроблю вигляд, наче я їх не знаю. Це жахливо. Це просто жесть. Вона наче приколюється над ним. Ла-ла! Це якась дурка, пішли звідси. Коротше, концерт щось не задався. Як би там не було, всі грошей не заробиш. А нам ще зранку завтра корову доїти. Пішли, коротше, звідси. Ну добре, добре. Остання пісня і йдемо. Остання пісня і йдемо. Я не знаю, що там відбувалось позаду них на телевізорі, але це було щось. Все, пішли звідси, бо нам ще зранку корову доїти. Єее, dance, dance, dance. I will dance, dance, dance. О боже, вони шикарні, просто... О, дивіться, люди. І пустельники. Хіба вони не вирізняються серед натовпу? Просто клас. Пішли. Коротше, я забула, де ми живемо, тому я трошки шукала по містам. От, добре. Нарешті вони повернулися і лягли спати. Добранч. Чекайте, ми ж так пропустимо знову цього півника. До речі, де наш півник? Оцей Толя, звісно, ну просто марнотрат. Треба вимикати світло, коли спиш. Прокидайтесь, давайте. Ви ж маєте вийти і сказати нам кудах-кудах оце все, кукуріку. Ми розставили пріоритети. Ну, знаєте, коли ставиш фотографію, ти маєш поставити так перспективу, те, що найголовніше сюди, ну, типу, або ліворуч, або праворуч, і назад щось заблюрити. Так ось, ми все розставили по пріоритетам. Головні тут кури і півні. Вони щось всю ніч кудахкують, ви чуєте?
Це він всю ніч репетирує перед тим, як вийти і почати кудахкати. Ну давай, виходь. На тебе люди чекають. Ти як знаєш, якась крута рок-зірка, на тебе всі чекають, а ти такий, я ще потягну час, хай почекають. І байдуже, що вони там витратили на ці квитки, просто, ну, можливо, всі свої запаси грошей. Що це було? Це ж непередбачуване. Коротше, щоб ви не мучились, я вам виріжу оце очікування. Це просто кумедно. Я, типу, натиснула подивитися, котра година, за одну секунду до... До цього. Давай, Мотря, не псуй кадр. І вам добрий ранок. Ми на вас чекали всю ніч. Щоб ви розуміли, я не ставила на прискорення, щоб це не пропустити. І я думаю, боже, ну скільки вже часу пройшло, треба подивитися. І тільки я дивлюсь, а там 4:58. І я така, ну знаєте, завжди щось відбувається в останній момент. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар та поширювати відео друзям. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Мотря, куди ти йдеш? Вбиральня в ту сторону, в ту! Іде півні впровідувати. Ой, дивно, дивна людина. Їй треба в туалет, вона пішла за півням прибирати. Вона просто знає, що це найкрутіший контент з усього всього. Все, всім пока.